Шановні українці, сьогодні ми, група народних депутатів, хочемо звернутися до кожного громадянина, тому що сталася, на наш погляд, абсолютно безпрецедентна подія, яка не має жодного виправдання, і повинна бути розслідування, і винні в цьому все одно рано чи пізно мають понести покарання. Мова йде про екстрадицію на 5-му році війни до Російської Федерації Тимура Тумгоєва, інгуша по національності, який був екстрадований з України на територію Російської Федерації за запитом ФСБ, в якому ФСБ звинуватило його нібито в тероризмі, і Українська Генеральна прокуратура вирішила повірити на слово Федеральній службі безпеки Російської Федерації і віддати політичного ворога Московії на розправу. Ми вважаємо, що будь-які спроби зараз перевести дискусію на те, хто такий Тумгоєв, що він робив в Сирії, чи воював він в Україні, це безумовно важливі питання, і на ці питання є відповіді. Тому що дійсно воював, тому що дійсно був людиною, яка приїхала сюди, власне, з метою боротися проти спільного ворога. Але навіть не це головне. А головне те, що будь-яка людина, яка екстрадується до Росії, в той час, коли Росія веде проти нас війну, коли вона окуповує наші території, коли вона тримає більше 70 політичних бранців громадян України на території Росії, в тому числі того ж Олега Сенцова, якого вона теж звинувачує в тероризмі, і в той же час віддавати в лапи цієї каральної системи людей, які в Україну приїхали шукати захисту від цієї каральної системи, це немислимо, це аморально, це незаконно. І ми, як народні депутати, будемо звертатися в усі відповідні інстанції. Вчора була акція під Генеральною прокуратурою, але ми це так не залишимо. І ми будемо реально вимагати розслідування цієї справи, щоб, по-перше, це ніколи не повторилося, а по-друге, винні в тому, що вже сталося, понесли законне покарання.